Гура вбивця. Дах світу, який підпускає до себе одиниць. Найвища вершина земної кулі. І вона її підкорила. Вдруге. Антоніна Самойлова – перша українка, яка піднялась на Еверест двічі. Жінка спробувала зійти на Джомолунгму без кисню. Проте хвороба завадила. Попри сильну слабкість та вмовляння гіда не йти на вершину, жінка таки це зробила. Хоч і з киснем. Альпіністка каже, було нереально складно, а місцями навіть хотілося зупинитись. Часом емоції брали гору. В такі моменти я себе питаю, навіщо я це роблю? Мені нічого не хочеться. Мені хочеться кудись в тепло на море. Може, треба якусь паузу або зовсім зупинитися. Я дуже втомилася. Але бажання здійняти прапор України на найвищій точці світу перемагало знесилення та роздратування. Жартує, змушувала себе фарбуватись, аби хоч трошки відволіктись від вкрай тяжкого сходження. І попри біль, шалену втому та сильну застуду, Антоніна таки подолала 8848 метрів. І синьо-жовтий замайорів на вершині земної кулі. Я не можу сьогодні навіть з вольтереном просто рухатися. Так в мене все болить. Всі, хто збиралися без кисню, не змогли зійти. Щось взагалі такі важкі, Еверест нікого не пускав. І такі картини я бачила вже перед четвертим табором, наприклад, South Call. Ми піднімалися, ну, вже на вершину, щоб сходити, і зносили повністю загорнуте тіло. Так її не 6 шерпів зносили по цих скелях, по снігу. Боже, це таке зрелище. Мурашки по шкірі.